Друзі, а у кого є, підніміть ручку, у кого намальована єдинорічка райдужна? За стелкою є такі? Это очень много радости приносит и взрослым, и детям. Дуже весело та можна проводити гарно час. Я з Яковівки, місцевий житель. Дуже сподобалося, така легкість, емоційна піднесеність і неймовірне задоволення. Бачу, що діти щасливі, і моя дитина щаслива. Я працюю в школі, і для мене емоції дітей дуже важливі. І дітки реально задоволені, це прекрасно.